28 вересня в усьому світі відзначають День боротьби проти сказу. Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людини, яке спричиняється вірусом. Якщо зволікати із наданням медичної допомоги, то смерть неминуча. Джерелом розповсюдження захворювання є безпритульні тварини, особливо собаки, які можуть укусити і заразити. Протягом нинішнього року за антирабічною допомогою до медиків звернулися близько тисячі осіб, які постраждали від укусів тварин. 372 пацієнти вже отримали вакцинацію, а 104 пройшли комбінований курс профілактики. Чиновники запевняють, необхідних вакцин у місті достатньо. Їхні залишки в даний час дозволяють забезпечити профілактику сказу аж до квітня-травня 2020 року. Вакцини виділяють за рахунок коштів міського та державного бюджетів. Вартість препаратів за останні роки виросла майже в 3 рази. А курс вакцинації антирабічною вакциною для одного постраждалого може становити від 4 до 5 тисяч гривень. Комбінована профілактика з використанням вакцини та антирабічного імуноглобуліна обходиться місцевому бюджету від 10 до 11 тисяч гривень на одного постраждалого. Якщо животне вже було больно в момент укусу, воно проживає не більше 10 днів і вмирає від бешенства. Іноді к нам обращаються навіть люди, там, через 30 днів обратились, от покусало животне. Они не обращались, не придали этому значения. Наблюдали, потом бросили, а потом услышали, что вот вчера животное умерло, допустим. Вот. И приходят и говорят, что же нам делать. Говорят, прошло 30 дней, уже гарантия, ну, не только 100%, уже 200%, что именно вам в момент укуса это животное бешенство не могло передать.